Звитяга кіборгів. Україна вшановує захисників Донецького аеропорту. Начуваємося, негода готує новий наступ на українські терени. І перший пункт. Голосування з українського питання відкрило зимову сесію ПАРЄ. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Отже, в Україні цими днями вшановують українських воїнів, які ціною власного життя захищали Донецьке литовище. Завтра, 22 січня, виповниться рівно 4 роки від завершення героїчної оборони, яка тривала 242 дні. Протягом цього часу українські захисники давали ворогові потужну відсіч, заслуживши цим самим прізвисько «кіборги». Сьогодні на їхню честь у 9 аеропортах різних міст України відбулися урочисті концерти. Аеропорт Бориспіль. На годиннику ще немає 9 ранку, а тут уже почалася пам'ятна акція. Послухати оркестр зібралося чимало людей, більшість з них не очікували на таке дійство. У Борисполі грали близько 300 музикантів з оркестрів Збройних сил та Нацгвардії. Організатори кажуть, хотіли не лише вшанувати пам'ять кіборгів, але й нагадати, що війна триває досі. Ми з вами в теплі, він там є кава, там є посадка, а там хлопці 242 дні були в екстремальній ситуації, виборонили нашу країну, і вони це зробили. І відступили тільки після того, як був наказ залишити аеропорт. У Дніпрі у військовому оркестру останні приготування. У його складі музиканти оперативного командування «Схід», Нацгвардії і 93-ї окремої механізованої бригади. Для того, щоб наше цивільне населення пам'ятало, перш за все, полеглих героїв і шанувало тих військовослужбовців, тих воїнів, які в даний час боронять рубежі нашої держави. Військові Дніпра обрали для виконання «Танок лицарів», державний гімн України та сьому симфонію Бетховена. Не потрібно ніколи забувати про наших героїв. Такі заходи необхідно проводити регулярно і щоб ніколи не забували. У Миколаєві зведений оркестр виконав 4 композиції. Ті, що найбільше відповідають сьогоденні – «Марш нової української армії», «Молюся за силу любові», «Фантазія з гладіатора» та «Мелодія для Валторни». Дуже багато тих хлопців, які, на жаль, не вистояли, але ми їх всіх пам'ятаємо і їм присвячено цей день, цей реквієм, цей день пам'яті. На вшанування полеглих кіборгів лунала музика й у Львівському аеропорту. Підтримати свого чоловіка, який грає в оркестрі, із маленьким сином прийшла Ольга. Вона, як ніхто, розуміє почуття тих, хто втратив рідних у Донецькому аеропорту. Є батьки, яких діти не вернулись додому, є жінки, які втратили чоловіків, є діти, які лишились сиротом. Цих хлопців не можна забувати. Країна не забула своїх героїв, і кожне наступне покоління їх пам'ятатиме. Гліб Гаврилов, Марина Михайловська, Христина Гашенко, Олена Мандалюк. Новини телеканал «Інтер». Десятки загиблих, зруйновані будівлі та підірвані термінали. Історія героїчної оборони Донецького литовища із перших вуст. Далі у сюжеті Іванни Іліної. 242. Ця цифра увійшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту. 242 дні під обстрілами та вибухами гранат. Донецький аеропорт став символом мужності та героїзму. Його оборонців назвали кіборгами. Сергій – один з таких. На литовище приїхав у листопаді 14-го з 90-м окремим батальйоном. Каже, напруга на той момент зростала. Отдиху не було, перемир'я не було. Це здача старого терміналу. Вимпіл. Було таке, що на коленях ползали, щоб сходити в туалет. Там навіть не їлося, якщо чесно, тому що не знаєш, повернешся ти чи не повернешся. У грудні 14-го старий термінал було майже зруйновано, а в січні впала диспетчерська вежа під контроль на бойовикам. Тим часом у новому терміналі бої точилися за його поверхи. Кіборги утримували перший, решту контролював ворог. На першому етажі було 5 постів, потім уже в оранжевому залі, там у нас стояло більш тяжеле вооружение, там крупнокаліберні пулемети стояли. Там було 2 поста, був секрет, не розуміли, що нас вони просто туди не виб'ють, ребят. Ну,
Они решились на то, что подорвали, было два взрыва. 20 січня російські найманці підірвали новий термінал аеропорту. Именно в подрыв терминала выдвигалось очень много групп, которые хотели помочь. Спецподразделение «Альфа», которое пришло. Вот я лично с «Альфовцем» разговаривал в штабе. И говорю: вот, молодцы, вы приехали, поможете нам. Он говорит: мы туда не пойдем, это там ваши люди, вы идите. Батальйон Сергія останнім виходив зі зруйнованого термінала. Доводилось атакувати ворога, аби врятувати своїх. Під час одного із таких завдань поранення дістав і сам командир. Це була контузія. Попав і, ну, спочатку під радою, потім під мінометний обстріл. З взводу іменно з 28 чоловік, іменно з моєго взводу, у нас є 4 погибших. Це Ігор Бринєвський, герой України, якого Моторола застрелив. Это также Евгений Яцина, он в аэропорту погиб, Беня. Даже его надпись есть: «Мирного неба нам». У запеклих боях за Донецький аеропорт загинула сотня бійців. Тіла кількох із них не знайшли і досі. Іванна Іліна, Леонід Аборін, новини, телеканал «Інтер». І протягом оборони Донецького аеропорту там були присутні не лише українські захисники. Свідками героїчної епопеї стали наші колеги. Знімальна група телеканалу «Інтер» – це журналіст Руслан Смещук та оператор Сергій Дубінін. Щоправда, як самі кажуть, тоді не думали ані про героїзм, ані про історичне значення подій. Вони виконували свою роботу, дивилися, бачили і знімали. От вам, сука, п***рина! Ці кадри облетіли весь світ. Їх показали міжнародні ЗМІ, Reuters, BBC. Їх зняв оператор новин «Інтера» Сергій Дубінін. Знімальна група «Інтера» працювала в ДАПі більше 2 діб і зафіксувала один з найжорстокіших штурмів 28 вересня 2014 року. Нас ознакомительну екскурсію провели в аеропорту, показали, де хто лежить, а такі, хто намагався штурмувати, і залишились там навсегда. Да, видел я мертвых. Впервые за эту войну, это был первый день, когда я увидел погибших врагов. Це було 27 вересня. Вранці наступного дня почався багатогодинний кривавий штурм литовища бойовиками. Первый раненый, я помню, как его заносят в двери вчетвером, один за руку, двое за каждую руку, двое за ноги. Слава Богу, этот парень был раненый. Каким образом? Подбили нашу БМП, насколько я помню. И он угорел от газа, дыма, и его откачали. Весь цей час Сергій знімав, записуючи унікальні кадри оборони Донецького аеропорту. Особливо небезпечно стало, коли старий термінал, де перебував Сергій, атакували російські Т-72. Танк вийшов прямо на пряму наводку, менее 100 метрів, і б'є по нашому терміналу. Як він не попав у перший етаж, я не знаю. Він розрушив весь второй, але першим, де ми всі прятались, слава Богу, не попав. Після чого його наш танкіст другий, Адам, наскільки я пам'ятаю, нині Герой України, дуже чітким, влучним пострілом, сжег. Самый страшный момент, когда, который я испытывал за все эти годы войны. Евакуювали репортерів «Інтера» з ДАПу вже після штурму вночі 29 вересня. Вони почали оттуда виїжджати. І от це, наверное, второй страшний момент. А ти пам'ятаєш, що 2 часами, ну, чуть раніше, коли к нам йшли на допомогу ребята на БТРах, їх підбили, і вони там погибли. И ты представляешь, что ты так медленно едешь, и сейчас тебя тоже собьют. Сергій Дубінін продовжує працювати на війні, знімає по всій лінії фронту, від Станиці Луганської до Широкиного. Руслан Смещук, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер».
І, власне, героїчна оборона українських теренів триває. Одного українського бійця, пораненого на сході країни минулої доби, окупанти здійснили 16 обстрілів, били з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Неспокійно було на наших позиціях неподалік Кримського та хутора Вільного на Луганщині. 4 рази російські найманці атакували захисників Павлополя. Міномети 82-го калібру противник застосував проти оборонців Пісків та Водяного. Вогнем у відповідь армійці знищили одного бойовика, 3 поранили. Останні новини з передової. Далі у матеріалі Геннадія Вівденка. Кілька разів наші бойові машини піхоти проїжджають вулицею, прогрівають техніку. Це своєрідна профілактика для них у люті морози південніше окупованого Донецька. Ворог тут стає дедалі зухвалішим. Противник ворог бродить занадто часто. Треба їх звісно виганяти. За наказом командирів наші вогнем зустрічають диверсійні вилазки російських окупантів. Ми ж намагалися не відповідати, але ж теж неможливо постійно, якщо вони вже прицільно починають працювати. Вже десь майже тиждень вони активізуються. Активізуються і досить доволі інтенсивно. Вже є гранатометні постріли знову пішли. З такою тенденцією невідомо, коли скільки вони вже до крупного калібру перейдуть. Але враховуючи минулий досвід, такі перейдуть. Навпроти терикони. Саме звідти бойовики чинять вогневий тиск на українські позиції. В них є домініруючі висотки, з яких їм все добре просматрюється. Також з цих висот йде коректировка вогня, прикриття їхніх груп. Ну, тим не мені, постійно їх обнаружуємо. Проходу їм не даємо. Але найбільше дошкуляють ворожі снайпери. Зараз тут типовий характер снайперської війни. Ворог ховається от таких от напівзруйнованих будівлях з того боку. Веде вогонь з метою нанести максимальні втрати нашим силам. Утрати наших на цій лінії зіткнення мінімальні. Українські бійці навчені, а ще у доброму гуморі. У Тараса, наприклад, підшоломник святковий. Новогоднє настроєння. Та що та погода не новогодня? Та як це не новогоднє? Сніг іде? Праздничного настроєння хочеться. Водночас тут триває війна. Досвідчені бійці приховують від рідних, де саме вони перебувають. Чесно, вони думають, що я на полігоні. Скажемо так. Особа не розказує, не треба їм лишній раз нервничати. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольніков, Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Мовчання – також убивство. Акцію з таким гаслом влаштували сьогодні рідні і близькі Сергія Олійника під стінами Шевченківського райсуду Києва. Ветерана АТО та голову спілки мігрантів України вбили у столиці біля Золотих воріт 22 червня 2017 року. Підозрюваний Анатолій Чивіков уже 20 місяців у СІЗО, але вирок суд чомусь досі не може ухвалити. Біля будівлі суду десятки людей. В декого у руках плакати, на очах пов'язки. На землі тіло чоловіка, а поряд скривавлений ніж. Так рідні й близькі вбитого ветерана Сергія Олійника хочуть нагадати всім про жорстоку загибель у мирний час, за яку досі ніхто не покараний. Батько Ярослава – це ветеран АТО, і в самому центрі Києва 20 місяців тому його вбили. Люди мають знати, що відбувається в мирному Києві, коли у нас іде війна. Сергій Олексійович, працюючи головою Всеукраїнської профспілки, пішов в зону АТО добровольцем. Він там більше року був, і він навіть не отримав ні одної царапини, хоча він служив і воював в Мар'їнці, був в розвідгрупі. За 20 місяців розгляду справи майже стільки ж судових засідань. Результат завжди один – їх переносять. Підозрюваному Анатолію Чивікову продовжують термін у СІЗО. Щоразу на 2 місяці. Друзі родини вбитого ветерана переконані, процес затягують умисно. За останній рік у 2 адвокатів двічі помирали родичі перед судом. Ну, я розумію, що всяке буває в житті, але це, мені вважається, що це дуже таке найменш ймовірно, коли вдвох одразу протягом року помирають родичі. Рідні вбитого ветерана Сергія Олійника перестали вірити у справедливість. Коли не чує суд, лишається привернути увагу громадськості. Кожен із нас може оказатися на місці мого папи. От в мирному Києві, серед білого дня, да, у білі мого отця, ветерана АТО,
И прошло 20 месяцев, а убийца до сих пор не наказан. И какой резонанс, да? И все равно дело продолжается 20-й месяц. Минулого разу рішенням суду термін утримання Чивікова у СІЗО продовжили до 10 березня. Сьогодні захист підсудного мав представити суду своїх свідків, але й цього разу засідання перенесли на 5 лютого. Анастасія Старовець, Сергій Рьомінко, новини, телеканал «Інтер». Продовжуємо випуски тепер до інших тем. В Україну знову йдуть хуртовини. На заході та в центрі вже оголосили штормове попередження. У Карпатах третій рівень лавинної небезпеки. Є загроза сувів снігу на автошляхи. Протягом дня циклон рухатиметься на схід. Рясні опади також прогнозують у південних регіонах. У столиці їх слід чекати у середині тижня. А на Кіровоградщині сніжило всю ніч. Насипало до 10 сантиметрів. Місцями на дорогах ожеледиться і на траси вивели спецтехніку. Поки що рух не обмежено, а сам Кропивницький теж замило. Через намерзання снігу обірвалися дроти і тролейбуси зупинилися. Деякий час машини стояли в заторах. На Одещині у селі Шевченковому кількість хворих на кір зросла до 48. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. До лікарні забрали лише двох маленьких пацієнтів. У них недуга спровокувала пневмонію. Інші діти лікуються вдома під наглядом медиків. Їхні батьки – члени релігійної громади. Вони категорично відмовляються відправляти дітей до лікарні. Раніше так само з релігійних поглядів вони не стали робити малюкам щеплення. Тому і виник спалах захворювання, вважають лікарі. Від сьогодні у селі Шевченковому на 3 тижні зачинено школи та дитячі садки. Далі повідомлення за кордону. У Брюсселі відбуваються тристоронні газові переговори між Україною та Росією за посередництво Єврокомісії. Учасники намагаються домовитися про постачання газу після 2020 року. Утім, перемови йдуть значно повільніше, ніж планували. Чому, розкаже Олена Абрамович. Зустрічатися кожні 1,5-2 місяці, аби домовитися про нові газові контракти, Україна та Росія домовились у Берліні 17 липня. Утім, за півроку жодного наступного раунду переговорів так і не відбулося. Минулого тижня на технічну зустріч російська делегація не приїхала. У Києві це прокоментували як намагання Москви уникнути зобов'язань продовжувати транзит через Україну. І натомість, попри опір Заходу, добудувати газогін в обхід. Погоджуються з цим і в брюссельських експертних колах. Німецький канцлер розуміє це, але вона досі під тиском партнерів по коаліції соціал-демократів і деяких великих німецьких компаній, які наполягають на продовженні будівництва Північного потоку-2. Тож вона у складній ситуації і саме тому намагається змусити Росію підписати гарантії, що газ і надалі транспортуватиметься через Україну. Саме про продовження транзиту через Україну з наступного року і намагаються домовитись сторони сьогодні. На зустріч приїхали міністри закордонних справ України та Росії, очільники «Нафтогазу» та «Газпрому». В українському МЗС запевнили, готові обговорювати різні варіанти, але наполягають на збереженні транзиту. Ми хочемо, перше, перейти на європейські правила укладення контрактів. І друге, це те, що самі обсяги постачання газу є такими, що підтримують рентабельність і вигідність газотранспортної системи України, її життєздатність в довгостроковій перспективі. Зупинити будівництво газогону «Північний потік-2» Брюссель уже не може, хіба лише якось ускладнити життя європейським компаніям, задіяним у будівництві. Є багато країн-членів, особливо у Центральній Європі, яким з вагомих причин не подобається цей проект. Вони вважають, що ми ставимо себе у ситуацію великої залежності від російського газу. Ми дозволяємо «Газпрому» купувати інфраструктуру, умови для зберігання газу всередині ЄС, тим самим посилюючи прямий контроль Кремля над ЄС і енергоінфраструктурою. Утім, для того, аби, наприклад, запровадити санкції проти задіяних у будівництві компаній, потрібна згода усіх країн ЄС, якої зараз немає. Тим часом газові перемовини України та Росії демонструють, як не просто домовитись монополістом. Адже, щоб укласти чинні контракти, тут, у Брюсселі, попередні роки було проведено понад 20 непростих раундів переговорів. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Зимова сесія Парламентської асамблеї Ради Європи стартувала у Страсбурзі. Вже у перший день делегати схвалили терміновий розгляд питання про морську воєнну агресію Росії проти України. Чим іще житиме асамблея цього тижня, розкаже Ірина Іванова.
Ранок у сесійній залі почався з формальної процедури переобрання президента. Головування на два роки продовжила Ліліан Морі Паскьє. Ця представниця Швейцарії критикує Росію за агресію проти України. Однак, як голова парія, виступає за збереження діалогу з Москвою і повернення делегації РФ в асамблею. Відсутність російських депутатів на сесії президент вважає загрозою для існування Ради Європи, яка, до слова, цього року відзначає 70-й ювілей. Ситуація, коли одна країна, Російська Федерація, не представлена в асамблеї, але бере участь в інших органах Ради Європи, контрпродуктивна. Цей чинник негативно впливає на нас, як на організацію, яка захищає права людини та демократію на континенті. На кону – майбутнє Ради Європи. І це наша відповідальність – знайти вихід з цієї ситуації. Нагадаю, що цей сесійний рік пройде без участі російських делегатів. Москва знову не подала заявки. РФ вирішила бойкотувати засідання в Страсбурзі до відновлення усіх своїх повноважень, які ПАРЄ урізала після анексії Криму та збройних дій на Донбасі. Водночас делегати внесли до порядку денного розгляд резолюції щодо відкритої морської агресії Росії проти України. Спершу цю ініціативу підтримали на закритому засіданні бюро, а згодом більшістю голосів у залі. Дебати матимуть назву «Зростання на напруження навколо Азову та Керченської протоки і загроза для європейської безпеки». Вони відбудуться у четвер вранці. Потрібно, щоб добитися одного голосу міжнародних організацій щодо питань російської агресії проти України в усіх її проявах. Ще кілька українських тем розглядатимуть на так званих «сайд-івентс». Це супровідні заходи в рамках ПАРЄ. Конференції, покази фільмів, презентації книг, які щодня проходять у перервах між засіданнями. Так, у вівторок українська делегація влаштовує круглий стіл про захист прав людини в окупованому Криму, депортацію, примусове переміщення та колонізацію на захопленому півострові, а в середу говоритимуть про заручників Кремля. Участь мають узяти рідні полонених українських моряків. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер. У Північній Ірландії знову активізувалися терористи. Поліція затримала 4 чоловіків у зв'язку з вибухом автомобіля у місті Лондондері. Атаку приписують терористичному угрупованню «Нова Ірландська Республіканська Армія». Це наступники сепаратистської воєнізованої організації, яка виступала за незалежну Ірландію. Подробиці у нашого британського кореспондента Світлани Чернецької. Здавалось би, нічого особливого. Автівка зупинилася поблизу будівлі суду. Але не припаркувавшись як слід, за мить із машини стрімголов вибігає водій. Ще за кілька хвилин до благодійної організації «Самаритяни» надходить дзвінок із попередженням про бомбу. Поліція перехопила повідомлення і одразу оточила район. До вибуху офіцерам вдалося евакуювати мешканців усіх сусідніх будівель, тож жертв змогли уникнути. Ця бомба могла здетонувати у будь-який момент. Пристрій був доволі нестабільний. Його провезли повз домівки людей, вулицями нашого міста. Жорстокий, заздалегідь спланований вчинок. Очевидно, що це була показова спроба вбити людей. Зараз вже відомо, машину відібрали у водія, що доставляв піцу. Йому погрожували пістолетом. Поліцейські затримали 4 чоловіків у зв'язку з цим нападом. Їм від 20 до 42 років. Найімовірніше, вони є членами забороненої організації «Нова Іра». Це наступники Ірландської республіканської армії, яка відповідальна за 3 десятиліття насильства у Північній Ірландії. На превеликий жаль, останні 10 років рівень терористичної загрози в регіоні дуже серйозний. Тож ми не розглядаємо це як ескалацію насилля. Це продовження виявів ненависті щодо цього міста і його людей, яку поширюють дисидентські організації. І це вкрай тривожний фактор. «Нова Іра» – нечисельна дисидентська республіканська група у Північній Ірландії. Виступає проти мирної угоди між Лондоном та Белфастом 1998 року. Члени цієї організації хочуть незалежності для Північної Ірландії. І за останні роки ними була здійснена серія терактів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Одразу 4 незвичні пограбування сталися у канадському місті Сент-Джонс минулого тижня. Двоє зловмисників, аби дістатися банківських сховищ, використали трактор. Екскаватором вибивали стіни та вивозили банкомати. Під час 4-го проникнення грабіжників затримала поліція. Суму завданих фінансовим установам збитків ще не підрахували, але користувачі соцмереж пожартували вже. Незабаром всі банки в місті, населення якого трохи перевищує 100 тисяч, будуть зачинені на ремонт.
І сьогодні вся Європа, а ще жителі Африки і Америки мали змогу спостерігати космічний феномен – кривавий супермісяць. Українці могли бачити його близько 7-ї ранку. Це місячне затемнення, під час якого супутник Землі наближається до нашої планети на рекордно близьку відстань. І як наслідок, сонячне світло потрапляє на його поверхню, вже пройшовши скрізь земну атмосферу, набувши червонястого забарвлення. Явище справді унікальне. Останнє таке затемнення спостерігали торік. Ну, а наступна нагода випаде аж 2037-го. І на цю годину у нас усе. Мої колеги готують для вас випуск подробиць. Він буде в ефірі о 20-й, як завжди. Не пропустіть. А ми з вами побачимося, як завжди, завтра. На все добре.